не встигли на об'їзні зробити бруківку. Вперше, певно, відколи незалежна Україна для пішоходів, як вже все провалюється. Напевно, кілька місяців простояло, навіть року немає, бо минулого року такого не було. Напевно, для москалів робили, це Тернопіль, от коло ринку, дорожка. Ось зробили теж тут пішохідну доріжку, але поруч навіть не повикидали будівельне сміття, от таке ось жахіття. От. Арматура, щоб можна йти, якщо хтось їде на велосипеді впасти, то можна вбитися, не знаю, от таке ось страхіття. Будівельне сміття ніхто не прибрав. Як таке може бути? От, зробили, називається. Як-небудь. Якість матеріалів шокує. Бордюри вже розлазяться, кришаться. От так зробили в нас в Тернополі об'їзно. Не знаю, чи відео передасться, от так все хитається. Все рухається. Це Тернопіль, сьогодні п'ятниця, травень місяць, пів восьмої. Люди стоять в черзі по 5,5 годин за пальним. Таке все криве і горбате, певно як в москалів. А про плавні переходи для пішоходів з колясками, мобільних можна і не згадувати. Ось таке.